Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І я думаю, ці дні, тяжкі дні для кожного українця, вони були тяжкими після цієї трагедії, яка сталася. Просто дуже шкода людей, які сиділи на даху свого будинку, які цей будинок будували, робили ремонти, саджали огород і щось планували. І ви знаєте, люди не виїжджали з війною, прийняли рішення залишитися в своєму будинку, але їй отака трагедія сталася, і ось так вони покинули свої будинки. Це дуже жахливо, але вони казали, що в тому році все зроблять, підірвуть її, але зробили в цьому році. Дуже шкода людей, дітей, які сиділи там без води, без їжі, і тваринок дуже такої домашньої худоби загинула. Ну, це просто не вкладається в голові. Думаєш, ну, гірше не може статися, нічого. Але з'ясувалося, що може статися. Я не знаю, що в них в голові, що вони таке зробили. І як вони з цим будуть жити далі, їхні діти і їхні майбутні покоління. В голові не вкладається. Дуже шкода, але що ми можемо зробити? Ми можемо тільки допомогти тим людям, які постраждали. Дуже багато ще центрів наразі існує, хто приймає одяг, хто рушники, постіль приймає, дитячий одяг, ну, ще й приймають їжу для тварин, знаю, так, багато є. Є також, що дівчатка потрібні для того, щоб сортувати їжу, одяг, ось, і є фінансова допомога. Я думаю, що кожен українець повинен допомогти, і я думаю, що 10 гривень буде теж допомога. У кожного, знаєте, свій бюджет, і такі маленькі суми, вони в загальному виходять дуже багато сум, і можна допомогти людям. Дуже багато приймає людей з Херсону. І у нас тут приймають. Не, що радує, що з цієї ситуації, що ось так українці один одному допомагають. Це така велика допомога, яка йде. І ну, що ми можемо зробити? Тільки допомогти фінансово або якимись продуктами там ще беруть консерви. Ну, беруть все там, так? І ось ми, наприклад, коли почалась війна, ми виїжджали, але ми їхали з грошима, да? І люди нам несли все. Знаєте, і це таке дуже було приємно, і відчувалася така теплота і турбота. І я думаю, ці люди приїдуть без нічого, і вони будуть, якщо така буде допомога, трошки будуть переносити цю таку біль свою, таку втрату свою, якось по-іншому. Ну, це таке моє бачення, може, я помиляюся. Ось так. Це дуже сумно, дуже, знаєте, я ці дні нічого не можу зробити, хотіла відео записати, думаю, це не на часі записувати відео, щось хотіла приготувати, але воно в мене якось не готується, добре, що є заготовки в морозильці, і там щось ми готуємо, так що так. І я сьогодні вийшла, так, знаєте, ось так з вами привітатися, поговорити. В мене з оком, ну, може, хто помічає, з оком трошки око в мене відрізняється від здорового ока. Трошки в мене піднімається тиск, це від каплів, які мені капають. Але майже 60% я бачу цим оком. І це мене дуже радує, тішить і радує. Ось, сьогодні я була у лікаря, трошки тиск піднявся, там призначили ще каплі інші. Я взагалі капаю 4, да, 4 у мене види каплів є, і я капаю, і ходжу міряти тиск. Мені треба міряти тиск, щоб вони коригували лікування. Дуже приємно мені, хто турбувався, писав мені слова, щоб я одужувала, це дуже-дуже приємно. Тому я, знаєте, так ще трошки не хочу виходити отак говорити з вами, тому що ну, око ще трошки болить, скажімо так, трошки ще хворію. Але вже, я вже вийшла на роботу, працюю і, в принципі, все добре. Знаєте, я послухала такого знаменитого блогера в інстаграмі, він каже, що вже та трагедія сталася, ми з цим нічого не можемо зробити, ми тільки можемо допомогти людям. І ось я так з ним трошки згідна, що допомогти треба максимально. Зараз я сама вдома, зараз прийде син з школи, будемо обідати. Слава Богу, є заготовки в морозильці. Трошки вийшла прогулятися зараз з Ральфом. І
все рівно щось думаєш, старайся не думати за це, але якось воно думається. Так що так. Ну, на це сьогодні, напевно, все. Може, якусь запишу мотивацію, не знаю. Я не знаю, хтось викладає відео, це відволікається. Мені допомагають, дівчата викладають відео, мені допомагає. Я трошки відволікаюся від цього, але сама записати нічого не можу. Але може завтра, може післязавтра щось запишу. У нас сьогодні четвер. Так, да, сьогодні четвер у нас. А на вихідних, може, щось запишу. А може, і раніше щось запишу. Так що всім бажаю гарного настрою, гарного дня, гарного вечора, щоб дні і ночі були без сирен, і ми спокійно-спокійно відпочивали. І ще забула сказати такого приємного. Ми спілкуємося з каналом Оля про будні, з Олею спілкуємося. І вчора ми зустрілися, тому що вона проводила конкурс. І конкурс, там треба було написати коментар, і вона з коментарів так проводила конкурс, вибирала цей коментар, і мій коментар якраз виграв. Я була дуже-дуже здивована, і мені дуже, знаєте, так стало приємно. Ми переписалися в інстаграмі і вирішили зустрітися. Вона каже, може, давай пізніше, а я думаю, будемо відкладати, кожен день відкладати, і не зустрінемось. Тому ми вчора зустрічалися, в середу ми зустрічалися. Вона передала мені гейзеру кавоварку, я дуже задоволена, зараз покажу. І трошки ми так поговорили, походили по магазину, але недовго, і поспілкувалися. Дуже приємна людина, спокійна Оля така, мені здається, вона. Ну, спілкування пройшло, мені здається, ми сиділи годину-дві, але вона так, знаєте, як одна хвилина прийшла, бо ми майже не знайомі, і хотілося поговорити за все. Я хотіла дізнатися щось про мене, я хотіла дізнатися щось про неї, і тому розмова пройшла так за хвилину, як кажуть. І я думаю, наше спілкування на цьому не закінчиться. Ось, тому такий приємний момент був. І це, звісно, так, от якщо, знаєте, знайомишся з людиною, і вона тобі близька по духу, це дуже-дуже радує. Так що так, зараз покажу, яку я кавоварку виграла в цьому конкурсі. Посилання на її канал залишу під цим відео. Заходьте, знайомтеся. Дуже-дуже приємна дівчинка. Ось таку я кавоварку виграла, ось вона така йде, в розіграші була така 150 мл, вона така біленька, дуже-дуже класна, так у мене тут світло погане. Я світло стараюсь не включати, бо мені трошки, знаєте, на зір ще воно дає таке у мене освітлення. Так, ось така, ще не користувалася, бо вчора тільки забрала. Я, надіюсь, розберуся, як там з нею, ну, з нею працювати. У мене таких не було, тому буду ще знавати, як її користуватися. І ми зустрічалися там такий, знаєте, був торгівельний центр, мені дуже сподобалося там. І ось такі квіти я там купила, там продавали. Це такі, я не знаю, як правильно воно звуться, хто знає, напишіть, але я їх дуже-дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Оцей букет коштував 50 гривень, він такий, знаєте, чималенький. І мене зустрічав чоловік мій і купив ось такі ромашки. Мені дуже, я їх полюбляю, це моя любов, це найтакі от, найулюбленіші квіти, це ось такі польові ромашки. Дуже мені подобається і такий букет мене буде радувати. Ось так. І ще ми зайшли, там треба хліба було купити, такий магазин соціального типу хліба, і там продають ось такі торти. Я колись розказувала про цей торт Бека Креа, так, правильний це, цей завод їхній. І ось такий торт «Серце країни», дівчатка, він дуже-дуже смачний, мені він подобається. І зараз він по акції 250 гривень. Але не знаю, як там акція там йде, скільки днів. Ну, не можу вам сказати. Ось він такий в розрізі. Там згущене молоко, я дуже його полюбляю. Тут цукати, таке серце йде, шоколад. Ну, дуже смачний. Він такий м'ягесенький, мені подобається. Так що, хто хоче спробувати, скуштувати «Серце країни» в цих таких державних магазинах, де продається хліб, можете йти і купляти там по акції.